Господин президент. Пане президенте, США і Білий Дім говорять про те, що у них є докази того, що Росія втручалася у ситуацію на Україні. Направляла туди свої збройні формування і поставляла зброю. У них є докази. Ви вірите в це? Якщо у них є докази, то нехай вони їх представлять. Ми бачили, весь світ бачив, як державний секретар Сполучених Штатів демонстрував в Раді безпеки ООН доказ того, що в Іраку є зброя масового знищення, помахуючи пробіркою з якимось пральним порошком. Зрештою, війська Сполучених Штатів увійшли в Ірак, повісили Саддама Хусейна, а потім з'ясувалося, що ніяких засобів масового знищення в Іраку не було і немає. Тому ви знаєте, говорити це одне, а мати докази це зовсім інше. Я вам ще раз кажу, ніяких збройних сил Російська Федерація не вводила. Тобто американці брешуть зараз? Вони брешуть. Ніяких збройних сил, навіть ніяких російських інструкторів на південному сході України немає, не було і немає. Ви не хочете приєднати Україну і ніколи не намагалися дестабілізувати там ситуацію? Ні. Ми цим ніколи не займалися і не займаємось. Українській владі сьогоднішній потрібно налагодити діалог зі своїм власним населенням. Франція, на вашу думку, це суверенна і незалежна держава, до якої прислухаються? Яке ваше ставлення до Німеччини? Ви говорите з Ангелою Меркель по-російськи і по-німецьки, а Франсуа Оланд не знає російської мови, і ви не знаєте французької. Чи можна сказати, що ви говорите однією мовою? Це не заважає. Незнання з мого боку французької та російської з боку Франсуа не заважає нам говорити, по суті, на одній мові. Навіть через перекладачів ми добре розуміємо один одного. Що стосується рівня суверенітету, повторюю, будь-яка країна, яка вступає в певні військові союзи, добровільно передає частину свого суверенітету над національним рівнем. Для Росії це неприйнятно. Що стосується інших країн, це не наша справа. Країни самі повинні визначати, як їм діяти і як чинити. Але в цьому зв'язку мені пригадується традиція Голізма і генерал де Голь, який захищав суверенітет Франції. Мені здається, що це гідно поваги, але є інший приклад. Приклад Мітерана, який говорив про Європейську конфедерацію, до речі, кажучи, за участю Росії. І мені видається, що нічого не втрачено. Я маю на увазі майбутнє Європи. У вас немає відчуття, що Америка зараз хоче оточити Росію? Послабити особисто вас, Володимира Путіна, і, можливо, ізолювати вас на міжнародній арені? Ви сьогодні дуже ввічливо розмовляєте, але ви ж знаєте, якою є реальність. Я бачу реальність. Але ви ж самі сказали, що Росія – найбільша країна в світі за територією. Оточити її дуже складно. А потім світ настільки швидко змінюється, що навіть віртуально це зробити практично неможливо. Але ми, звичайно, бачимо спроби адміністрації США натиснути на своїх союзників, використовуючи свої явні лідерські позиції в західному співтоваристві для того, щоб вплинути на політику Росії. Політика Росії буде проводитися виключно виходячи з наших національних інтересів. Ми, звичайно, враховуємо думку наших партнерів, але будемо керуватися інтересами російського народу. Адже входження в будь-які військові блоки, в будь-які такі жорсткі інтеграційні об'єднання означають втрату певної міри суверенітету. Але якщо країна обирає такий шлях і хоче втратити частину свого суверенітету, це її справа. Володимир Путін. Поки що невідомо, що залишиться в історії від епохи Путіна. Ким би ви хотіли запам'ятатися? Хотіли б ви, щоб вас вважали демократом або авторитарним лідером? Я би хотів, щоб мене вважали людиною, яка зробила максимум, на що була здатна, для щастя і процвітання своєї власної країни, для свого народу. Велике спасибі і прекрасної подорожі до Франції, пане президенте.
президент до свидания. Большой. Спасибо большое. Спасибо большое.